Я Соцька Ольга, я власниця студії пошиву одягу «Майстерня стилю». Ми не з Києва, ми приїхали зі сходу нашої країни, з міста Слов'янськ. Це була релокація, але своїми силами ми перевозили своє обладнання. Потім дуже довго ми розпочинали нашу роботу, діяльність тут в Києві, тому що я подавалася на державний грант. Нарешті я його отримала, потім було таке довге очікування коштів, закупка обладнання, найм-персоналу. А потім так досить неочікувано. Я подала заявку на грант від HELP, і мене вибрали. Я дуже щаслива, рада, що так сталося, бо державного мені зовсім не хватило на те, що я хотіла зробити. А тепер у мене є повний парк обладнання, я можу наймати більше персоналу, допомогти людям отримати робочі місця. І в нас дуже багато замовлень зараз. Навіть шукаємо ще людей. Завдяки HELP я ще 2 робочих місця організувала. В Слов'янську ми відкрилися в 18-му році. Це була маленька майстерня, пошив, ремонт одягу. Я там працювала сама. В Слов'янську я була одним із найкращих майстрів по шкірі та хутру. Тут я ще поки що не розвинула цю лінію, але все попереду. Поступово закупала обладнання, думала розширятися, але тут війна. Вивезла обладнання з приміщення орендного додому до себе. А потім так сталося, що наш будинок був розбитий під час обстрілу. Обладнання теж було спорчене, розбите, пошкоджене, але не все. Частину ми витягли. І ми розуміли, що чекати там нічого, сидіти, перечікувати, де в підвалі, в сараї, де знімати якесь житло. Що треба щось робити, бо життя йде і треба якось розвиватися, працювати і просуватися далі. Було дуже важко. Спершу ми перевозили обладнання в нашу орендну квартиру. Можу сказати, що жили на цих чемоданах, коробках. Потім вже почали закупати нове обладнання. Коштів не вистачало катастрофічно. Дякуючи HELP-у, я обладнала 2 робочих місця. Одне місце – це по обробці шкіри. Ми робимо вироби зі шкіри, одяг шиємо, аксесуари – сумки. Це прямострочна машинка, котра строчить товсті матеріали. І машина, котра потончує края кожи. Повністю це робоче місце обладнане. І ще одне місце по обробці звичайних матеріалів, по пошиву звичайного одягу. Також закупили шкіру, і ще я собі купила ноутбук. Я дуже дякую, тому що ноутбук мій був втрачений в розбитому будинку. Мені було дуже важко набирати всі документи через телефон. Дуже вам дякую.